Це наймонументальніший пам'ятник Хмельниччини радянської доби, присвячений воїнам-визволителям. Загальна висота меморіального комплексу – 30 метрів. Меморіал Слави був встановлений у 1983 році. Торік його капітально відремонтували. На це з міського бюджету витратили близько 600 тисяч гривень. Всі роботи проводили комунальники. Повністю замовлявся новий граніт на тумби, знімалися, навішувалися знову таблички. І зараз він в досить непоганому стані знаходиться, весь комплекс. Ми роки два назад замовляли дослідження, виставляли маячки, теодолітом заміри робили. І вежа, скажімо так, за останні роки не змінила свій нахил. Тоді роботи з дослідження, минулорічні роботи в нас контролює технічний нагляд, комунальне підприємство. Граніт він хороший, а ці стики, знаєш. Пам'ятник розташований в природоохоронній зоні міста Хмельницького. Із 1985 року є пам'яткою історії місцевого значення. Це пам'ятка історії у нас місцевого значення, включена рішенням обласної адміністрації 1985 року, має пам'яткоохоронний статус, перебуває під охороною держави. Звісно ж, тут повинні робити роботу спеціалізовані установи. У нас проводить управління житлово-комунального господарства всі ці види робіт міської ради, але, на мою думку, тут повинні проводити спеціалізовані установи, дійсно організації, які мають досвід роботи з такими об'єктами. Ірина Аріон, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.